Ну, ассоціації з Хорватії нема, бо тут м'яч котився і все-таки можна було грати в футбол. Да, важке поле, але нема ніяких запитань до того, хто це поле готував, тому що вода не стояла, м'яч котився і не дивлячись на те, що воно важке, все рівно можна було демонструвати якусь якість. Гра важка, але, розумієте, міняються тренера, міняються роки в Івано-Франківську. Ну, якщо в Івано-Франківську приїжджає команда вище рангом, Прикарпаття завжди є такий бій, що тут дуже важко виграти. Це традиція, це вже ми знали, що це нам буде дуже важко. Так що, якщо по грі ми почали переважати тоді, коли в Прикарпатті закінчились сили, ми фізично, ну, як виглядали переконливіше і в кінці вже володіли перевагою солідною. І тоді у нас з'явилися якісь моменти, якісь володіння. Коли було перший там, це було важко, тому що суперник сидів на нозі, гарно доіграв моменти, так що це теж похвала футболістам Прикарпаття. От така перемога, вона люба перемога, ми радіємо, так що було важко, ну це кубок. Так що я хлопців хочу похвалити за відношення, не дивлячись на важкий графік, вони сьогодні демонстрували дуже хороший рух, в першу чергу. Тому що якість дійсно десь була, так можна сказати, трошки нівелювалася якістю поля. Ну, я задоволений, так що Прикарпаття молодці, а мої футболісти найкращі. Тут гулу вистачає, любий кутовий, люба подача з фланга, буйвальник підтримує, і футболісти, навіть Прикарпаття ці подачі подають і подають, і любий кутовий, піднімається якийсь шум, це все-таки агресія. Буйвальник гонить, ну, ми також зараз граємо коаліцію з буйвальниками, це зовсім інше діло, коли нас підтримують, так що... Тут завжди буйвальник був такий, ну, агресивний, гнав свою команду вперед. Так що. Розмови насчет завдань не було, тому що з цими перепітіями єврокубків, так все у нас щось швидко, ну, проходило. Матчі, єврокубки, хотіли далі вийти. Так що не було розмови з президентом за якісь завдання, що от нам якесь завдання. Я думаю, після якихось там 5-6-7 турів тоді буде ставитися якесь завдання, де буде зрозуміло, на якому ти місці, які суперники, як ти виглядає, твоя команда виглядає. Я думаю, так буде в нас. Поки такі розмови не було. Ваша команда з маленького селища. Зараз в цьому сезоні доєдналися ще два представники. Минай і Інгулець. Зараз ви з Нагрицем граєте. Як ви вважаєте, оці, ну, скажімо, аграрні так, команди, так, наприклад, і з маленьких, не навіть не міста, це як вони будуть себе почувати в прем'єр-лізі, і чи добре, що в прем'єр-лізі з'явилися такі команди з нового куточку України? Добре, ну там підтримують футбол, розумієте, все рівно вирішують футболісти. Ну, де є власник, який хоче, щоб у нього була гарна футбольна команда, він запрошує гарних футболістів. Не вийде так, що, ну, я там, наприклад, живу десь в селі, і в мене просто є гроші, я так взяв і граю дуже добре. Ні, туди нас запросили футболістів. Так що все вирішують футболісти, які є в команді. Президенти стараються. І якщо взяти цих три команди, там президенти вкладають гарні гроші, і туди йдуть футболісти з якимось якостями, які підходять під прем'єр-лігу. Якщо, розумієте, появляться меценати в обласних центрах, то, звісно, аграріям буде важко, тому що це обласні центри, вони булювальник з традиції. Ну, поки ні, в городах не хочуть брати, а честь і хвала цим президентам нашому, там, Інгулець, Мінай, вони от футбол, вони ж не отримують ні копійки, нічого. Вони вкладуть, вони люблять його в першу чергу. І создають команди, вони різного рівня, ну, кожен поки на своєму, ну, вони молодці. Що яка різниця? Поки цю нишу заповнили ми. Може, через років 10 інші команди будуть, хто його знає.